Людмила Квасницька відправляє на службу прикордонні війська свого єдиного сина, 19-річного Олександра. Ну, хвилювання, як кожної матері є, а ну, якби більш спокійні, бо це якби він сам це хоче. В роки 18 вирішив, але тоді ще не забирали в армію. Коли прийшла поїздка, я зразу пішов та захотілося йти в пограничні служби. На шикуванні 20 новобранців. Дані військовослужбовці були спеціально відібрані офіцерами Державної прикордонної служби. Всі вони пройшли медичний огляд психолога та є придатними для військової служби саме в Державній прикордонній службі. А це Олександр Сирякбасан з Одещини, солдат строкової служби. Говорить, після того, як відслужить, ймовірно, підписуватиме контракт. На службі я вже 5-й місяць, а це враховуючи те, що ми були в кінологічному навчальному центрі, там у нас учбовий заклад цей був, мотивувався тим, ну, що батько служив, дід служив, ну і обов'язок мій як чоловіка справжнього я повинен відслужити. Лунає гімн, настанови новоприбулим дає командування і ветерани прикордонної служби. Священик благословив новобранців та прочитав молитву за Україну. Далі проводять показове заняття. На ньому кінолог працює з собакою, що виявляє заховану зброю та набої. З плацу відділу прикордонної служби Миколаїв призовників поїздом відправили на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала Момота. Це найбільший навчальний центр в Державній прикордонній службі, де готують молодших спеціалістів. Після проходження навчання дані військовослужбовці будуть направлені до підрозділів охорони державного кордону та можуть попасти в будь-яку точку України, окрім зони бойових дій. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.